Тачку, доброго раночку. Ми тут трошки запізнюємося. От, але таки йдемо. От. З доброго раночку, гарного дня. Скажи, зяки, що я їх чув. Це відео загиблий воїн Дмитро Юденко записував своїй дружині та доньці із передової. Його опублікував у соцмережі. 11 травня із 37-річним воїном попрощалися біля Свято-Успенського собору, що у Полтаві. Таких людей, як Діма, настільки особливих, відданих, патріотичних не тільки на словах, а на ділі, насправді дуже мало. Він знав, що будуть такі події, і він хотів максимальну кількість людей підготувати, щоб вони були готові, щоб вони були здатні захищати себе, свої родини. Дмитро був інструктором з бойової підготовки, створив громадську організацію «Ворозкол», де навчали молодь військовій справі, розповідає Анастасія Лещенко. Тут проходив вишкіл по навчанню майбутнього батальйону тероборони. Тут ми спільно з нашою організацією «Ворозкол» інструкторами проводили вишкіл з домедичної допомоги, стрілецької справи, мінно-вибухової. Він прагнув навчити цьому людей. Він дуже сильно вірив в людей, був дуже чуйною людиною. Він завжди допомагав і вислуховував, якщо це було потрібно. Дмитро Юденко був учасником Революції Гідності. 2014 року на сході України загинув його молодший брат Євген. Після чого Дмитро став на захист кордонів. Воював у зоні АТО, а 24 лютого 2022 добровільно пішов у військкомат, каже Руслана Базалук. Прибув в повній готовності зі своїми друзями і фактично з того ж дня він вже почав спілкуватися з хлопцями, які ніколи не були військовими, показувати їм, як зі зброєю треба поводитися, як заряджати патрони і так далі. Він хотів бути корисним на найгарячіших точках. Діма – це та людина, яка, мабуть, не відчуває себе в обороні. Це людина, яка атакує, яка штурмує. Останній час був дуже важким. Загиблі, поранені. Ви знаєте, навіть важко не фізично, більше морально. Дмитро Юденко жив у Полтаві, а був родом із села Скороходове, де зараз проживає його мама. Артем Павлов знав воїна 7 років. Вони разом служили в полку «Азов». Ми займалися з ним навчальними програмами, тренували бійців, які відправлялись на війну ще до повномасштабного вторгнення. Це однозначно от приклад справжнього чоловіка, гарного сім'янина. Дмитра була дуже активна громадська позиція. Інколи він її відстоював навіть, так сказати, фізично, от по події на Арці, де він отримав поранення в боротьбі з тітушками. І от таке в нього все буремне життя було. Побратими називали Дмитра позивним «Демон». Військовий мав звання старший сержант і останні півроку служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, яку сформували у березні 2022 року на базі підрозділу тероборони «Азов». Дуже чудова людина, я командир. Таких командирів треба ще пошукати і з ними ще сталкуватись. От. Ця людина навчила дуже багато чого, того, що я не знав. Я дуже йому вдячний, що ми з ним провели такий період бойовий, не врятували його. Як повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона, загинув Дмитро Юденко 6 травня, виконуючи бойове завдання поблизу Бахмута на Донеччині. Провожали воїна у Полтаві живим коридором. Поховали військового на Затуринському кладовищі, що неподалік Полтави. Стара, так би мовити, приказка каже, що війна вимірюється жертвою. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.